Західноукраїнської Народної Республіки 65-річної річниці утворення Закарпатської області у складі України дозвольте запросити виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації Івана Івановича Кушко для вітального слова та вручення відзнак кращим закарпатцям. Шановні учасники урочистого зібрання, дорогі земляки, прийміть найсердечніші вітання з нагоди національного свята нашої державності – Дня Соборності України та 65-річчя утворення Закарпатської області. День 22 січня 1919 року – історична точка відліку нашої соборності, коли в Києві було проголошено акт воз'єднання українських земель в єдину соборну Україну. Здійснилася споконвічна мрія нашого народу – бути разом в єдиній державі, відчувати себе справжніми господарями на своїй землі. Ідея єдності і соборності батьківських земель, так само, як і ідея незалежності державного суверенітету, сильної централізованої влади, є головним змістом державницької ідеології і незалежної української держави на сучасному етапі її розвитку. Дійсно, і сьогодні, на 20-му році незалежності, ідея соборності не менш актуальна. Український народ має змогу об'єднати всі свої зусилля для розбудови нероздільної незалежної української держави. У боротьбі за соборність вагомий внесок наших земляків. Ми схиляємо голови перед пам'яттю січових стрільців, що полягли на Красному полі під Хустом, Закарпатську Україну. Ми горді за державницьке рішення першого союзу Карпатської України, який обрав Устина Волошина своїм президентом. Наші краяни високо цінують історичне рішення першого з'їзду народних комітетів Закарпатської України. Так, 65 років тому вдалося багатовікове прагнення багатьох поколінь наших краян до свободи та єдності зі своїми єдинокровними братами на Сході. Шановні учасники урочистого зібрання, День Соборності – це свято величі, сили, незбалансу українського народу. Яка жива історична пам'ять, наша щоденна праця, наші мрії, задуми, почуття національної гідності, спрямовані в завтрашній день єднають нас. Додають сили на снагу у всіх справах, в ім'я процвітання України, нашого отчого краю. Ще раз зі святом вас. Ми завершені на підприємну місію нагородити відзнакою кращих закарпатців обласної державної адміністрації. Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації від 20 січня 2011 року за вагомий особистий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток краю, значні трудові здобутки та з нагоди Дня Соборності України і 65-річчя утворення Закарпатської області нагороджуються почесною грамотою обласної державної адміністрації. Галамбіца Іван Іванович, директор селянського селищного Ісак Михайло Михайлович, голова правління відкритого акціонерного товариства Приборжавське заводоуправління будматеріалів Ільшавський. Коба Василь Федорович, директор Перечинської загальноосвітньої школи-інтернату перших-других ступенів. Лендер Ганна Дмитрівна, начальник Свалявської міжрайонної державної податкової інспекції. Молер Магдалина Олександрівна, Нижньокоропецький сільський голова, Мукачівський район.
Стегнач Андрій Михайлович, завідувач травматологічного відділення Хуської районної лікарні. Попович Андрій Іванович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Рози-1», Міжгірський район. Стегнач Надія Васильівна, заступник технічного директора відкритого акціонерного товариства «Закарпаття Обленерго». Шовак Юрій Васильович, директор Вергівської районної виконавчої дирекції Закарпатського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Для вручення нагород Закарпатської обласної ради запрошується перший заступник голови Закарпатської обласної ради Закурений Володимир Петрович. За розпорядженням голови Закарпатської обласної ради від 17 січня 2011 року почесною грамотою обласної ради за вагомий особистий внесок, соціально-економічний розвиток міста Берегова, солідну працю, активну участь у громадському житті краю, меценатську діяльність, з нагоди Дня Соборності України 5-ї річниці утворення Закарпатської області нагороджується Войтович Емон Іван Емілович, приватний підприємець, член виконавчого комітету Берегівської міської ради. За вагомий особистий внесок, соціально-економічний розвиток міста Ужгорода, активну депутатську та меценатську діяльність, з нагоди Дня Соборності України та 65-ї річниці утворення Закарпатської області нагороджується Волошин Іван Іванович, депутат Ужгородської міської ради, директор готельно-ресторанного комплексу «Ужгородський». За вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста Хуста, активну депутатську та меценатську діяльність, з нагоди Дня Соборності України, 65-ї річниці утворення Закарпатської області нагороджується Григорій Євген Матвійович, депутат Хуської міської ради, засновник приватного підприємства «Хустпласт». За вагомий особистий внесок у розвиток культурно-мистецької спадщини краю, значні творчі здобутки, з нагоди Дня Соборності України 65-ї річниці утворення Закарпатської області народжується Крицман Іван Васильович, художній керівник народного самодіяльного камерного хору Волинського районного будинку культури. Марушка Віктор Іванович, директор Виноградівської дитячої школи мистецтва імені Києва Барката. За вагомий особистий внесок, соціально-економічний розвиток району, досягнути успіхів у справі переробки з нагоди Дня Соборності України та 55-ї річниці утворення Закарпатської області нагороджується Орто Василь Васильович, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю ЕВК Рахівського району.
статті. З нагоди Дня Соборності України 65-ї річниці утворення Закарпатської області нагороджується Сокіл Канич Василь Ілліч, голова Мукачівського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». За вагомий особистий внесок, соціально-економічний розвиток регіону, багаторічну сумлінну працю, активну депутатську діяльність, з нагоди Дня Соборності України 65-ї річниці утворення Закарпатської області нагороджується Скубевич Михайло Михайлович, ветеран праці, депутат Великобрізнянської районної ради. На цьому урочисте зібрання приурочення Дню Соборності України, 92-ї річниці проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, 65-ї річниці утворення Закарпатської області у складі України оголошується закритим.